8 на годинниках. Продовжуємо говорити про ранкові новини понеділка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Два порушення режиму тиші було на фронті минулої доби. Обидва на Луганщині. У напрямку Попасної ворог відкривав вогонь із мінометів 82-го калібру та гранатометів. Біля Катеринівки стріляв із гранатометів різних систем. Втрат серед наших армійців немає. Вночі ворожих обстрілів не було, повідомили у штабі. Чим Сполучені Штати можуть допомогти Україні, обговорювали днями у Вашингтоні. Нового міністра оборони Олексія Резнікова приймав американський колега генерал Остін. І головні теми дві – концентрація на наших кордонах російської техніки та зброї і розширення безпекової допомоги для України. Усі подробиці візиту знає Дмитро Анопченко. Америка занепокоєна. Різні люди на різних рівнях, від перших осіб Пентагону до військових експертів, озвучують зараз один і той самий сигнал. Вони поки що не мають чіткого розуміння, що відбувається, але всіх насторожують останні події. І штучно створена міграційна криза на кордонах ЄС, і скупчення російської техніки на межі з Україною, і розвіддані. Обговорити це все до Вашингтона і прибув новий очільник української Міноборони. Напрямків кілька, розповідає міністр. Перший – Україна просить Штати активніше ділитися розвідданими. Наші безпекові відомства та розвідки працюють в постійному контакті і є налагоджений взаємообмін відповідної інформації. І насамперед детальною картинкою з супутників, яка дозволить спостерігати за прикордонними районами. Паралельно набирає обертів мігрантська криза. За однією з версій, ця мігрантська криза не просто чинник дестабілізації. Вона ще може бути і використана як димова завіса, засіб відволікти увагу, якщо загострення на Донбасі таки станеться. І щоб цього не допустити, спосіб лише один – максимально підвищити ціну такого нападу. Адміністрація Байдена прагне розробити чіткий пакет, він включатиме і нові санкції. Про попереджувальний пакет вже заговорили в Конгресі. Але тут є одне але. Щоб санкції реально запрацювали, Штатам потрібно діяти спільно з європейцями. Закриті переговори тривають, але єдності поки що немає. І що США наразі може робити самостійно, так це постачати зброю. І під час цього американського візиту Олексій Резніков передав особисто главі Пентагону новий український запит на безпекову допомогу. Ключова ідея стосунків – не брати те, що нам просто готові дати, а отримувати те, що нам дійсно потрібно. Нам потрібно захистити повітря, нам потрібно захистити море. Море і повітря. Це означає, що Україна проситиме додаткові патрульні кораблі і, зараз це новий напрямок, засоби протиповітряної оборони. Швидкісні кораблі класу Mark 6 – це ще сучасніші судна, які дадуть можливість не лише патрулювати акваторію, а й захищати портову інфраструктуру. За даними джерел у дипломатичних колах, перші кораблі класу «Марк» Київ має отримати вже наступного року. Шість таких суден США вже проплатили, ще два Україна має намір придбати власним коштом. Ну а щодо неба, українські урядовці уникають коментарів, але в американських владних структурах точаться розмови, що Київ прагне отримати знамениті системи «Петріот» – американські ракетно-зенітні комплекси. Ну, а в американців є зустрічна умова. Прискорення реформ в Україні і боротьба з корупцією. Якщо йдеться про армію, то у військових закупівлях. І це завдання новий міністр оборони, зізнається, пообіцяв взяти під особистий контроль. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Кілька сотень людей зібралися напередодні ввечері на Майдані Незалежності, аби вшанувати пам'ять полеглих під час Революції Гідності і у війні, що триває тепер. Цьогоріч біля стели встановили монітори, на яких демонстрували кадри тих драматичних подій. З Майдану люди прямували до Алеї Героїв Небесної Сотні. Біля фотографій загиблих активістів та меморіальної стели Героям Небесної Сотні залишали лампадки і квіти. Для мене вот это событие, это определение, наше самоопределение. Мы наконец-то поняли, кто мы, что мы, для чего мы и ни от кого мы не зависим. Мы независимые, мы умные, разумные люди. Біль за втратою. Тому що вони, звичайно, вийшли
заради нас, заради нашої свободи, заради нашої гідності, так будемо говорити, хоч це такі великі слова. Але ж подивіться, які люди загинули. Просто які люди, це цвіт нації. Вибачте, я не можу говорити. Польські прикордонники зафіксували близько 200 спроб незаконного потрапляння в країну з Білорусі. Прорватися намагався, зокрема, і великий гурт мігрантів. Попри те, що нелегалів нині поменшало, Варшава побоюється нової навали біженців із Афганістану. З огляду на це, в країні припускають повне закриття кордону з Білорусі. А серед нелегалів, яких нині перебувають у логістичному центрі поблизу переходу Брузги, зафіксовано спалах коронавірусу. Відсьогодні українські школярі знову повертаються до очного навчання. За парти сядуть учні 11 тисяч навчальних закладів по всій країні. В регіонах червоної зони карантину ходити на навчання дозволили, однак лише за умови, якщо весь персонал має ковід-документи. Нагадаю, 16 листопада Міносвіти звернулося до керівників місцевих органів влади з листом, просили поновити очний освітній процес. В уряді сказали, що навчання у класах набагато ефективніше за дистанційне. Карантин для невакцинованих запровадили у Чехії. Відсьогодні доступ до ресторанів, музеїв та інших громадських місць матимуть лише щеплені громадяни. Такий локдаун триватиме до кінця лютого 2022 року. Одночасно в школах проводитимуть регулярне тестування учнів на коронавірус. Підприємства та компанії також будуть зобов'язані проводити тести співробітників, які відмовляються від імунізації. Усі витрати на обстеження покриватиме держава. У Брюсселі поліція застосувала сльозогінний газ та водомети проти протестувальників. На акції проти посилення коронавірусних обмежень вийшли близько 35 тисяч людей. Мітингарі критикують повсюдне використання сертифікатів здоров'я, без яких не пускають до ресторанів, спортзалів та кінотеатрів. І з огляду на епідемічну ситуацію, місцева влада прагне ще більше обмежити права невакцинованих. Гаряче було й у Нідерландах. Там антикарантинні протести не вщухали кілька днів. Вони переросли у насильство та запекле протистояння з поліцією. Автомобіль в'їхав у натовп під час параду в США. Понад 20 осіб отримали поранення, щонайменше одна людина загинула. Інцидент трапився у місті Вокеша, штат Вісконсин. На відео очевидців видно, як червона автівка на великій швидкості врізається у святкову процесію. Після цього лунають постріли. За словами поліції, саме правоохоронці відкрили вогонь, аби зупинити авто. Водія транспорту вже заарештували. Мотиви його вчинку та чи пов'язаний він із тероризмом, нині з'ясовують. Президент Болгарії переобрався на другий термін. Про це свідчать дані екзитполів. За результатами опитувань, чинний глава держави Румен Радєв здобув підтримку майже 66% виборців. Проголосувати на дільниці прийшло менше, ніж половина дорослого населення. Нагадаю, нещодавно Радєв оскандалився через слова про російський Крим. У відповідь міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба виступив із заявою, де наголосив, що така позиція Радєва шкодить відносинам між країнами. В Італії активізувався вулкан. Влада острова Вулкано, що неподалік Сицилії, оголосила про часткову евакуацію населення. Також туристам заборонили наближатися до кратера. Італійський національний інститут геофізики та вулканології зафіксував збільшення важких газів. Такі викиди знижують кількість кисню у повітрі, а це створює труднощі з диханням, і наслідки можуть бути смертельними. Останнє виверження на острові Вулкано було понад 130 років тому. До Ефіопії повернулися скарби, розграбовані британськими військами 153 роки тому. Серед цінностей – церемоніальна корона, імператорський щит, кубки зі срібним тисненням, рукописний молитовник, хрести та намиста. Ці експонати зберігалися у Великій Британії, Бельгії та Нідерландах. Туди вони потрапили після перемоги англійців над імператором Теодросом II. Доправлення артефактів на батьківщину у Лондоні назвали великою подією. Поки що це все. Нову інформацію підготуємо на 9. Повертайтеся.